Віталій Кличко, будь ласка, виступає від фракції. Шановні колеги, ми розуміємо, яка велика відповідальність лежить на нас після того, в яку ситуацію завів уряд Януковича всю країну, і вона сьогодні знаходиться в прямому сенсі в комі. Ми розуміємо, що уряд на сьогоднішній день вимушений робити непопулярне рішення. Але найголовніше, щоб ці рішення розв'язували проблеми і ні в якому разі не створювали нові. Ми сьогодні в нашій фракції зустрічалися з прем'єром, вели серйозну дискусію до запропонованого антикризисного пакету і підготували пропозиції, щоб вдосконалити цей пакет і зняти, обов'язково повинні зняти деякі дуже сумнівні позиції. Ці позиції стосуються захисту найбідніших. Щоб вийти на більш збалансований антикризовий закон, наша фракція відпрацювала декілька змін і поправок до цього закону. Ми пропонуємо їх внести в пакеті. Перше. Ми вимагаємо ліквідувати завищені спецпенсії для керівників органів влади та можновладців. Друге. Скасувати відверто дивні норми, які направлені на оподаткування допомоги на дитину. Третє. Спростити процедуру оподаткування. Четверте. Об'єднати міністерства і відомства, які мають близький предмет регулювання, і ліквідувати корупційні органи, створені попередньою владою для розкрадання бюджету. Ми розуміємо ситуацію, яка дуже складну ситуацію, в якій знаходиться економіка країни. Але наголошую ще раз, наша мета сьогодні – врятувати країну, а не створити нові проблеми, які потім нам потрібно буде вирішувати. Усі пропозиції надані в письмовому вигляді і пропоную їх підтримати. Дякую за увагу. Дякую, Віталій Володимирович.